Кабмін затвердив перелік товарів і порядок їхнього везення, вивезення з окупованих територій. Передусім дозволили переміщати харчову продукцію, лікарські засоби, винятково в гуманітарних вантажах, а також товари, необхідні для промислового виробництва українських металургійних, гірничо-видобувних і енергетичних підприємств. Про це міністри домовились на сьогоднішньому урядовому засіданні. Докладніше про це дізнаєтесь в наступних випусках. Ну а зараз короткий фрагмент урядового засідання. Жодного незаконного переміщення товарів, будь-якого іншого контрабандного складу не може бути. Той необхідний критичний мінімум, який потрібен для того, щоб в оселях українців було тепло, світло, і не тільки в оселях, а й в лікарнях, школах, на підприємствах, щоб наш гірнично-металургійний комплекс працював на економіку України. Тому нам потрібно побудувати ефективний контроль за переміщенням товарів. І цей контроль має бути з залученням громадськості, волонтерського руху, щоб ми отримали максимальну прозорість у цьому процесі.